Як трохи тепліше з тартаком? Добре, нам з вами тепліше, вже починає роздягатися потрошечки. Але перед тим зробимо ще одну невелику репетицію ще одного зігрівального руху, який відриває нас від грішної землі і тягне нас в небо. Робиться цей рух так, піднімаються руки догори. Сі-сі-сі-сі-сі. Тільки тому не здаємося, а просто руки догори. І з тими руками пробуємо ось так ось зробити. О, виходить. Пробуємо так всі разом. Зараз